Вас вітає телеканал «Відкритий», з вами Анна Горбунчук. Ця ніч на Дніпропетровщині пройшла спокійно, в нас все нормально. Дякуючи захисникам, ніч минула без ворожих атак, без обстрілів, так і заходу російської армії на територію Дніпропетровської області не відбулося. На щастя, дякуючи знову нашим захисникам. Зараз поговоримо про такі важливі речі, як, наприклад, виїзд за кордон, так, зараз багато людей виїжджає, про те, які будуть виплати тим, хто втратив роботу, про що робити, якщо у вас прострочений паспорт, пошводійське посвідчення, щодо, як бути з деклараціями, чи варто їх подавати, чи ні, про штрафи за комуналку, що важливо, скасовані вони або ні, та як взагалі зараз працюють суди в умовах військового стану. Сьогодні про це нам розповість Анастасія Юхименко, начальниця відділу просвітництва, правопросвітництва та надання безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної повторної правової допомоги у Дніпрі. Це, інакше кажучи, так, система безкоштовних адвокатів від держави, якщо можна так, да? Ну що ж, пані Анастасія, почнемо з виїзду за кордон. Що відомо, чи є якісь зміни і так, як статус біженця, як за кордоном? Що означає? Так, виїзд за кордон безпосередньо відбувається через контрольно-пропускні пункти Державної прикордонної служби України за наявності таких документів. Це або біометричний закордонний паспорт, або небіометричний закордонний паспорт, паспорт громадянина України у вигляді книжечки, або ж паспорт громадянина України у вигляді ID-картки. Для жінок, для неповнолітніх дітей, тобто дітей віком від 0 до 18 років, та чоловіків старше 60 років, ніяких обмежень наразі сьогодні не існує, тобто виїзд за кордон відбувається вільно. Як ми знаємо, є обмеження деякі щодо виїзду за кордон чоловіками від 18 до 60 років, тобто чоловіками, які є призовного віку. Так. Але це не стосується чоловіків, які виховують дитину самостійно, які мають на утримання дитину інваліда, які є опікунами чи піклувальниками, і не стосується тих чоловіків, які мають висновок про відстрочку від призову або є офіційно визнаними непридатними до військової служби. Щодо кордону, як перетинається кордон дітьми, що хочу сказати. Дітьми від віком від 0 до 16 років виїзд за кордон відбувається або за допомогою одного з батьків, для цього не потрібна нотаріальна згода другого з батьків, або ж іншими з родичів, які мають також на підтвердження якісь документи щодо родинних зв'язків. При собі необхідно мати, якщо ви перетинаєте кордон з дитиною, свідоцтво про народження дитини або будь-які інші документи, які підтверджують ваші родинні зв'язки з дитиною. Це що стосується дітей віком до 16 років. З 16 років дитина має право самостійно перетинати кордон без батьків або без супроводу будь-якого з дорослих, також без нотаріальної згоди на виїзд дитини за кордон, але при маючи при собі документи, які я перелічувала на початку. Тобто це або закордонний паспорт біометричний, небіометричний, або ж паспорт громадянина України у вигляді ID-картки. Можете, будь ласка, уточнити, якщо чоловік призовного віку виховує самотужки дитину або двох, чи має бути якесь підтвердження цього, те, що він сам виховує дітей? Чи він може просто от за руки з ними так, фактично перетнути кордон, виїхати? Ну, це зазвичай або свідоцтво, наприклад, про смерть, якщо мати дітей померла, або рішення органу опіки та піклування, який підтверджує статус, що дійсно батько, ну, є батько одинак. Скажіть, будь ласка, також є там багато хто наразі втратив роботу
І чи виплачує їм кошти так роботодавець, чи це індивідуально, чи має виплачувати взагалі, і чи допомагатиме якось держава? От питання про ці гроші 6500, в яких випадках? Так, якщо ми говоримо про державну допомогу у вигляді 6500 гривень, вона призначатиме, виплачуватиметься з 14 березня поточного року для осіб, які перебувають в зоні активних бойових дій. Це Харківська область, Чернігівська, Сумська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Донецька та Луганська, Київська область та місто Київ. Але ця допомога виплачується не всім. Є певні умови, з яких вона виплачується. Така допомога буде виплачуватись підприємцям, які є платниками єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, які сплатили повністю ЄСВ за 2021 рік, або подали податкову звітність за четвертий квартал 2021 року, або взагалі річну звітність за сплату ЄСВ за 2021 рік. А також працівники, які працюють на підприємствах, в установах та організаціях недержавної форми власності, за яких працівник також за 2021 рік сплатив ЄСВ або так само подав річну звітність щодо його сплати. Така допомога не надається працівникам бюджетної сфери. І як, власне, вона нараховується? Така грошова компенсація буде аналогічна виплаті ковідної тисячі, тобто її можна отримати за допомогою застосунку Дія, оформивши для цього спеціальну картку банківській установі «Є-підтримка». Тобто ви оформлюєте спеціальний рахунок через додаток Дії, реєструєте заяву і протягом доби, починаючи з 14 березня, повинні надійти кошти. Щодо терміну і сфери використання цих коштів в постанові не зазначено. Тобто використання коштів як у терміні, так у сфері застосування не обмежене. Скажіть, будь ласка, для цього потрібно втратити роботу, тобто звільнитися офіційно або ж от як регулюється чи пропозиція? Ні, тобто є дві категорії осіб, які отримують цю допомогу. Це підприємці, тобто фізичні особи-підприємці, які є платниками податку. І це працівники підприємства, установ та організацій, за які роботодавець сплачує цей єдиний соціальний внесок. Ага. Все зрозуміло, дякую. Тобто це не звільнені, а наскільки я розумію, це не буде ця норма розповсюджуватись на звільнених працівників, на тих, які не перебувають в трудових відносинах. Тобто або фізичні особи-підприємці, або наймані працівники небюджетної сфери. Ну, я думаю, що є 5 днів, ще більше інформації про це з'явиться детальніше. Якщо прострочений паспорт, або ж водійське посвідчення, як у цьому разі, от наразі, чи вони діють? Ну, щодо посвідчення, водійського посвідчення, воно є дійсним, навіть якщо в період воєнного стану є прострочним. Тобто, у разі, якщо ви не встигли до, або в період воєнного стану воно втратило свою законну силу, ви все одно маєте право на керування автівкою. Але протягом року, з моменту припинення чи скасування воєнного стану, таке посвідчення має обов'язково бути обміняно на нове. Скажіть, будь ласка, Анастасія, подання декларацій. Чи подовжено, чи так, треба так, подавати? Звісно. 5 березня були відповідні роз'яснення, там постанови, ну, нормативно-правові акти, відповідно до яких відтерміновується подання декларацій строком на 3 місяці від дати припинення або скасування воєнного стану. Тобто з дня припинення воєнного стану. А ми можемо казати з дня перемоги? Так, ну, грубо кажучи, так, з дня перемоги, сподіваємось і віримо в це. Особи, які уповноважені на подання декларації, повинні протягом 3-місячного терміну подати відповідні декларації. Тобто часу буде багато. Так. І всіх цікавить тема
комуналки, штрафів, чи хтось взагалі вирішив, що не треба зараз платити за комуналку, хтось платить, в когось є заборгованість. Як тут це регулюється наразі? Ну, законодавством передбачено, що ми не звільняємось від обов'язку сплати комунальних послуг. Тобто, ні, ця норма так не працює. Ми, звісно, повинні сплачувати, але законодавець дозволив нам... Вірніше, не дозволив, а законодавством врегульовано, що на період дії воєнного стану не нараховуються ані пеня, ані штрафи за несвоєчасну сплату комунальних послуг. І водночас не дозволяється компаніям, обслуговуючим компаніям з цих підстав припиняти надання послуг, наприклад, з водопостачання, газопостачання. Але, повторюсь, ця норма не звільняє нас від обов'язку сплати комунальних послуг, заборгованість так, вона може накопичуватись, але коли фінансова спроможність буде, ми обов'язково повинні не забувати про її погашення. Пані Анастасія, як наразі працює система безоплатної правової допомоги, наприклад, у Дніпрі? У Дніпрі всі центри, і у Дніпропетровській області всі центри працюють. Ми приймаємо активно дзвінки, тобто ми і в телефонному режимі безумовно консультуємо. Також можна до нас звернутися за допомогою електронної пошти. Є у нас там телеграм-канали, соціальні мережі, інстаграм, месенджери будь-які. Тобто залюбки відповідаємо на всі актуальні питання. Тобто в нашій області система безоплатної правової допомоги працює безперебійно. Чи побільшало наразі у вас роботи? Більше запитів, скарг? Запитів, скарг – ні, але консультації, звісно, вони... Ну, взагалі, теми інші з'явились для консультацій, вони взагалі нові, їх потрібно досліджувати. І, ну, наприклад? Ну, тобто, як так, перетин кордону, тобто, все те, про що ми говорили з вами сьогодні, те актуальним на часі є і у наших громадян. Скарг, звісно, менше. Тобто люди бажають отримати правову допомогу у вигляді консультації. Тобто не скаржаться, ні. Щодо, ми також, ну, волонтеримо і приймаємо участь, якщо потрібна допомога іншим державним органам, ми активно надаємо таку допомогу, як в Дніпрі, так і поза її межами. Тобто, як... Один із небагатьох місць, де, дякувати Богу, немає активних бойових дій, ми приймаємо на себе удар і активно допомагаємо іншим, там, державним урядовим лініям приймати дзвінки. Тобто зараз вся величезна ваша робота – це в основному консультації? Консультації, угу. Так, і буквально з сьогоднішнього дня ми будемо приймати дзвінки, допомагати урядовій гарячій лінії, приймати запити на гуманітарну допомогу. Ось так. А скажіть, будь ласка, щодо судових справ, чи заморозилися вони, як взагалі працюють судді в умовах військового стану? Суди працюють також безперебійно, тобто робота судів не припиняється, але є деякі рекомендації, які наші суди активно притримуються, ну, щодо організації роботи. Тобто суддям рекомендовано відкладати, відтерміновувати судові справи, які не потребують термінового розгляду. Також рекомендовано не допускати до приміщень судів осіб, які не є учасниками судових справ. Рекомендовано розглядати справи, які є найбільш актуальними на часі. Ну, це щодо організаційних моментів роботи суду. І віднедавна, 6 березня, у нас була відповідне перегрупування роботи судів. І хочу зазначити, що велика кількість судів, майже всі з території Донецької, Луганської та Херсонської областей, тепер підсудні справи на території Дніпропетровщини. Це як і наші міські суди, вони будуть розглядати передусім справи, які будуть передані з міста Маріуполь, ну і, в принципі, з Донецької області, так і з Луганської. На районні суди більше будуть передані справи з Херсонської області. А давайте ще трохи повернемося щодо виїзду за кордон. Скажіть, будь ласка, якщо у людини немає так паспорта для виїзду за кордон? Ніякого, ні біометричного, ні звичайного. Ну, як повідомляє Державна прикордонна служба України, в деяких випадках, які це випадки, це безпосередньо вже, мабуть, питання до
саме працівників до прикордонників, приймаються ксерокопії документів, які посвідчують особу. Але, ну, звісно, це виняткові випадки. Чи дзвонять вам, можливо, українці, які вже мають статус біженця, які вже перетнули кордон, там, наприклад, ну, найближче, це Польща? Угу. Ні, на жаль, таких дзвінків немає. Угу. Можливо, ви порадите якісь ще додаткові документи з собою мати задля так само статусу біженця? Ну, звісно, це всі документи, які ідентифікують вашу особу. Це всі документи, які стосуються народження, ну, факту народження, укладення шлюбу. Це і документи, які посвідчують вашу освіту. Тобто всі документи, які були зібрані в процесі життєдіяльності і можуть допомогти чимось вам на території за кордоном, на території, де ви обрали місце певного прихистку, я би радила збирати все, тобто тримати в цій екстреній валізі всі документи, які взагалі ви назбирали протягом життя. Це і будь-які свідоцтва, це і, звісно, паспорт, водійське посвідчення, документи, які підтверджують здобуття вами освіти. Також ми маємо новини щодо шлюбу. А так, чи вам відомо, військовий тепер не має бути присутнім і може, так би мовити, одружити, зареєструвати свій шлюб офіційно? Як вважаєте, наскільки це працюватиме, як буде багато шлюбів? Ну, ми вже бачимо, що шлюби укладаються майже чи не кожного дня, і в різних підрозділах, і в поліції, і в прикордонній службі, і в ДСНС, і в звичайні РАЦи реєструють шлюби, тобто шлюбів дійсно багато. Щодо того, хто має право укладати шлюб, ну, на період таких обставин, право укладати шлюби мають як, наприклад, капітани кораблів, керівники, ну, якщо ми говоримо про Нацполіцію, це керівники структурних підрозділів, головні лікарі, тобто це право надано офіційно за законодавством. Щодо документів, які посвідчують, що то це акт про складення там актового запису, тобто це не класичне свідоцтво про шлюб або про народження, якщо ми говоримо, наприклад, про народження дитини, а це акт, тобто це документ, який посвідчує факт укладення вашого шлюбу. Тобто потім його треба буде... Так, вони будуть, ну, умовно кажучи, легалізуватися після, в період, п'ятиденний період після закінчення, ну, після припинення або скасування воєнного стану, вони будуть реєструватися в державному реєстрі. До речі, ну, хочу зазначити, що зараз державні реєстри в великій кількості не працює, в тому числі державний реєстр з реєстрації актів цивільного стану. Тобто в електронному вигляді, як це класично відбувається, зареєструвати шлюб або народження неможливо. Тобто видається паперовий формат реєстрації акту цивільного стану, тобто народження, шлюб, видається на підтвердження лише паперовий зразок. І протягом 5 днів, як я вже сказала, після закінчення воєнних дій, він має бути зареєстрований вже в електронній базі. Я правильно розумію, то жінкам, які народжують там в нашій області або ж в Київській, наразі саме свідоцтво про народження дитини поки що не дають, дають тільки акт. Ну, якщо відбувається реєстрація безпосередньо в РАЦі, видаються свідоцтва, тобто де немає активних бойових дій, все працює, як і працювало. Щодо народження, лише можу зазначити, що наразі немає ніяких обмежень, тобто в будь-якому РАЦці, де немає активних бойових дій, можна зареєструвати факт народження дитини. Ну і на підтвердження, наприклад, якщо ми говоримо про той же Харків, видається, на жаль, акт, а не свідоцтво. Ну і потім за процедурою, якою я вже говорила. Я вам дуже дякую. Давайте наостанок звернення до жителів Дніпропетровської області, дніпрян та всіх українців. Тримаємось, гуртуємось і тримаємо стрій. Все буде Україна. Героям слава, смерть ворогам. Я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях сьогодні була Анастасія Юхименко, начальниця відділу правопросвітництва та надання безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпрі. Тобто це
так би мовити, безкоштовні юридичні послуги від держави, інакшими, простими словами. Також приєднуюся, Анастасія, до ваших, так, до вашої мотиваційної промови. Обов'язково переможемо. Вчора було 8 березня, і всі жінки України забажали, так, замріяли перемогу. А якщо так багато жінок про одне й те саме думає, то воно обов'язково збудеться. І дякуємо нашим захисникам за те, що вони боронять нашу країну. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу. Побачимося незабаром.